переселенка з Енергодара Тетяна Студійнікіна фотографує жінок, які переїхали до Тернополя через повномасштабне вторгнення Росії. Фотографія для мене – це життя, це, ну, взагалі це для мене все, тому що вона допомагає якось розслабитись. Ти коли на фотосесії спілкуєшся з родиною, якось там розмовляєте про якісь там свої спогади. Якось вона так все відволікає. Час дуже плине швидко. А фотографія, вона допомагає зафіксувати, ну, моменти нашого життя. Тетяна за фахом – економістка. Каже, фотографією захоплюється з дитинства. Жінка переїхала до Тернополя з Енергодара в серпні. Її рідне місто росіяни окупували на початку повномасштабної війни. В Енергодар вони зайшли в ніч з 3 на 4 березня. Тобто вони десь 3 дні намагались заїхати, але люди живим щитом ставали на в'їзді в місто і не пускали їх. Але що можуть зробити люди, ну, в яких немає, да, якоїсь там спецтехніки, з голими руками вийти проти колони танків. От. І десь на 4-й день все-таки вони заїхали в місто. І це була, мабуть, сама гучна ніч в історії міста, тому що всю ніч ми чули вибухи, саме коли вони захоплювали атомну станцію. Тетяна розповідає, виїжджаючи з окупованого Енергодара, минули 9 російських блокпостів. На кожному їх перевіряли. Перевіряли все. Тобто запустили вони, по 10 машин запускали. Запустили 10 машин, всі виходять, пасажири машини, вигружаєш все на підлогу повністю, всі валізи, сумки, все, що є. Треба все розстібнути, розкрити, і вони проходили, оце військові з автоматами, все оглядали, щоб не вивезли ніякі файли, флешки. Тобто вони, ну, переймались тим, щоб не вивезли якусь інформацію. У Тернополі Тетяна проводить для переселенців сімейні та індивідуальні фотосесії. Спочатку було, ну, важко адаптуватись, чуже місто, да, нічого не знаєш. От. Зареєструвалась тут як ВПО. Посиділа я десь, може, місяць, посумувала. Потім думаю, ну, а скільки можна сумувати? Життя йде. Взяла фотоапарат і почала знов фотографувати. Для мене це не просто фотографія, це щось більше. Для мене це спогади про наші щасливі часи. Жінка мріє повернутися додому після перемоги, а чекати її вирішила в Тернополі. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.